збираєте групу, люди зв'язуються, хтось планує виїжджати, евакуюватися. Це лише містяни Запоріжжя чи це із області? І які документи треба мати при собі? Лише закордонний паспорт чи, наприклад, і довідки про те, що засвідчують групу інвалідності, чи що мати? Всім пакетом документів у нас займається Алла Морезіді і Мар'яна Сімбатян. Дівчата повністю роблять і передають нам екселівські таблиці, в яких указано вік, хто супроводжує людину. Згідно того, що нам розповіла міністерка, говорить, що там має бути одна супроводжуюча людина. Але коли в нас є місця і там є маленькі діти, то у нас супроводників може бути і більше. Зрозуміло, що одну людину не буде супроводжувати 10 людей. Да? І от дівчата Мар'яна, Алла, вони відповідно, оскільки вони більш в цій темі, вони переглядають увесь пакет документів, які є. А вони переглядають рівень інвалідності, рівень мобільності, рівень складнощів пересуванні протягом доби, тому що комусь потрібні ліки. У нас був випадок такий, коли одна дівчина говорить, у мене залишилося 2 таблетки, а якщо я їх ввечері не вип'ю, то в мене буде там загущення крові, і що робити? І ми розуміємо, що на 40 хвилин до кінця, до цього, і хтось просто з людей дав їй цю одну таблетку. Тобто їй би вистачило ці на 1,5 суток, а ми би тоді передали волонтерам до Львова, де вони пересідали для того, щоб ці пігулки їй знайти. От, відповідно, дівчата, вони повністю складають нам всі мобільні телефони, повністю з ними ведуться всю комунікацію. І щодо того, чи з інших міст, Запорізька область, так. І от тих, що ми досаджували, це були люди з Маріуполя.